Алиса, серце шикарно облажило свого брата. Ху. Алиса, про брата. Тася, ну не розповів про нас? Короче, не починай! Не зрозуміла. Це хто зараз міг до мене прийти? Здоров, мала, я зайду. Стопе. Що? Ти навіщо знову приперся? Що, чого? За віщами. О, так. Вернай і відремонтуй вже, врешті-решт, свою пральну машину. Та хорошо. Все? Все. Роздягалась, в душ спішила. А цукерки? Цукерки подарили на роботі. А шам... Шампанське треба, щоб розслабитись. Подруга заходила. Що ще? Багато пить вредно. До побачення. Спасибо. Це ж не мої труси. Намахала! Тебе ж там мужик голий! Без трусів! Я його зараз б'ю! Що ти дивишся? Що тепер робити? Я зовсім не хвилююсь, він мені нічого не зробить, я ж його сестра. От тебе він приб'є. Опа, Тайсон. Качем! На его шлях трапил! Хороший! Погнали! Проблемки! Решим! Да! Хорошо! Я Валера. Да. Шо? Валера я. Тайсон! Блин, хорошо! Капец! Я айтишник. Да. Dream Team, короче. Шо, Валера Холера, де усіся поділи? Нет нікого. Таке ощущение, що я тут вообще один работаю. Робота аж кипит, не? Добрий день. Це детективне агентство. Детективне агентство? Ну да. А що ви хотіли? Я впевнений, що мене хочуть отруїти. Господи. Може вам зробити якоїсь кави? Так ви сідайте, то і праники беріть. Та може ви лимонаду хочете? То я швиденько кицну в магазин і назад. Секундочку. Андрій, ти що? Це що, твій міністр магії? Та ні, то продюсер з Махачо екстрасенсів. Я кожного сезону хочу туди попасти. Нам треба йому помогти кров з носа. Ні. Без пацанов ми це діло брати не будемо. Ще як будемо? Я зроблю тобі все, що хочеш. І так вас травлять. В чому це проявляється? Ну, багато в чому. Да якого ж біса? Да якого ж біса? Ви що? Проявіть уваження к повелителю тьми! Він мене домагався. Ви розумієте? В мене галюцинації. Я вже і їм, і п'ю на площадці тільки своє. І все одно. А в поліцію не звертались? Та ні. В поліцію не можна. Під час розслідування зупиняється зйомка. А це ж гроші, самі розумієте. Кстати, а що там насчет денег? О, важкі часи настали. Шоу не приносить зараз доходів, як колись. Тільки раді желання. Ну і раді денег, звісно. Так, все, поїхали. Алло, Цезарь, срочно приїжджай до Таньки. Нифига. Не, тут хахаль в квартирі. Ух, нифига собі, братан, реально хахаль? Да. Братан, так а чим я тобі допоможу? Будеш його тримати. А я йому, сука, хребет ламатиму. Медленно. Братан, ну тоді я виїжджаю. Жду. Капець.
Как будто попав на засідання парламента. Ось це і є цитадель зла. Тут сидять відьми і відьмаки. Ну і спілкуються з паралельним світом. Опять глюки, да? Та ні, ні. Це ж телеканал СТЖ. Ясі, вибачаю, а коли ми зможемо опитати тих учасників? Капітан, ви що, з глузду з'їхали? Ну, не можна ж так відкрито. Я то взагалі тут всім не довіряю. Так, все, треба дзвонити Тайсону і Цезарю. Ха! Тайсону і Цезарю. А, я зрозумів. У вас це теж глюки. Так, не трейся гристи і не трей нікому дзвонити. Ми самі зараз впораємося. Треба провести конкурс. Який? Ручкою в бутилку попасти? Валер. Коханий, швидше тікай в вікно! Та ну, ти адекватно! Блин, ты гений! Стоять! У неї ж 13-й поверх. Цезарь, а як ми розминулись? Чи таке на ліфті піднявся, братан? А де ти шляєшся, а? Чи так довго? А, глянь прикол. Все. Що ти мені їх в лице тичеш? Я тобі що, собака? Я слід не візьму. Ізвиняюсь. Я танці давав свої віші постирати. І гляди, що я там знайшов. Це труси того мудака. Братен, короче, це є той мудак. Не поняв. Ну, це мої труселя. Що? Та не ори! Помниш, ми з тілками на роздіванні іграли? Я ще тоді потусував, щоб швидше роздіться. Помниш? Помню. А це що, мої труси у тебе цілий рік були? Ти що, ізвращенець? Прошу прощення, але все одно я уверен, що там хтось є. Ну що, ти ніяк не заспокоївся? Що цього ідіота з собою притяг? Ти не смій так називати мого лучшого друга, понятно? Де твій хахаль? Боря, що? Боря, ти параноїк. Заходь, провіряй. А зараз наші екстрасенси повинні якомога більше розказати про людину, зображену на фото. Отже, запрошуємо нашого наступного екстрасенса. Перша учасниця Адепт Розової магії – Тетяна. Ого, Тетяна черпає всю свою магію від святого папіка. Отже, Тетяна, що ви можете розказати про ось цю людину? Ой, це ж наш любимий Іван Петрович. Ну, якщо про особисте життя... Достатньо. Дивись, вам, він з нею спав. Жебись мені не встати з того місця. А за тебе пообіцяв перемогу. Класичка жанру. Та може і не класика. Може BDSM, Animal Play, Asbuts, Asjobs. Може взагалі косплей. Ну що ж, а поки Тетяна пішла спілкуватися з духами-подружками, запрошуємо до нас наступного учасника. Наступна учасниця – Німа Чаклунка. Немо. Колись вона сказала своєму коханному, я більше нічого не скажу. І стримала слово. Отже, Немо. Що ви можете сказати про особисте життя людини, зображеної на фото? Я, звісно, мови німих не знаю. Ну, здається мені, що і вона спала з продюсером. А що? Я продюсер. Ну і це взагалі традиція. Угу. Обіцяти, переспати і намахати – то вже є мотив, щобись ви знали. Угу. Немуму сказала, що більше нічого нам не розповість. Ну а зараз ми запрошуємо наступного учасника на нашу сцену. Отже, Матумба. Хто людина? Він лев. А Матумба? Він антилоп. Але деколи і навпаки бути.
Що? Ну я ж не расист. Ноутбук. Ні, братан, я перевірю ноутбук, займайся поисками там. Давай. Теорема Піфагора. Шикарно, я її якраз вивчив. Піфагорові штани в вашій стороні. Приспущені. Yeah. Ну що там є, шота? Ні, братан, фанер, там тільки ти. Да я перевірю. Я в туалет. Може він там. Стульчак поднят! А, так, братан, стульчак, ну так це я тільки що попісяв. Короче. Ага. Скажу гідно. У списку любовників того продюсера 8 учасників. І того різного виду і статі. Нігде такого не виділа. Напевно, йому все одно кого продюсувати. Треся дізнати, хто з того кодла хоче, щоб тому продюсеру прийшов амінь. Ну що, будемо всіх перевіряти? Ну що робити? Малета, все нормально, все чики-пуки. Я унічтожив уліки. І по такому поводу я заказав нам столик в ресторані «Вазон» сьогодні 8 вечора. Відпразднуємо. Ой, прекрасно, посидимо в «Вазоні», як романтично. Слухай, я замовила нам тур на двох до Парижу. Зашибісь. Ти чо, мала, як я то Тесі не об'ясню? Дякую, дуже рада, що в мене є такі клієнти. До побачення. Танюха, цей... Ти, коротше, мене прости, пожалуйста. Я більше не буду таким порно-роліком. Параноїком? Да. Це тобі. Дякую, Боря. Обнімашки. Давай. Я ж нічого поганого їм не зробив. Ви спали з кожним із них. Пообіцяли побіду кожному із них. Що не ясно? Де то все ясно. Валера, а що з вами? То у вас такі великі очі. Ви це бачили? А у вас то ніс. Корова його знову накриває. Видиш? Що це яд? Щоб не мучився. Правильно. Та ні, то гідна хреновина, щоб трохи ся попустило. А то, видиш, то не шутки того. Я теж хочу. На, я. Іване Петровичу, на, випийте. Або попустить, або паралізує. Та шуткую, давайте пийте зак гаряче. А що це? Що там в ньому? Та ніц такого. Звіробій, ромашка, гімноєнота і жасмин. В смислі жасмин? У мене на нього алергія, ви що? А що за фігня? Сценарій посинів, що це? А ну, диви, а ну, спробуй на язик, давай. Кисловатий. Точно? А ну, попробуй ще. Я, ну, точно кислий? Все, так і знала. Сценарій отруєний. Біда, біль! Я все знаю! Ресторан «Вазон»! Сьогодні! Як же ж так? Як же ж так? Я ж порву тебе на часті, як тузик! Як тузик рвать часті! Оправдала
Пожалуйста, тільки не по лицю! Що? Ой, не по лицю! І по лицю теж! Значить так! Ти маєш мені допомогти. Я маю знайти хахаля Таньки. Вони сьогодні разом будуть в ресторані, прикинь? І там йому жопа. Підеш з корішом? А я що піду? Хорошо. Тільки один момент. Сурікатик? Що за хрінь? Танкін телефон, звідки він у тебе? Неважно. Я буду в ресторані з... Блін, тільки начало смс-ки видно. А ти що, його розблокувати не можеш? Та не можу, там пароль! Коротше, погнали в ресторан, там розберемося. Погнали! Хтось його хотів струїти, і отрава попадала йому всередину, тому що він цілий день слинить свої пальці. І що то за тройка, я дізналася за допомогою магії. Угу. Не магії, а хімії. Валера, що ти мені будеш тойво? Хімія, якою користується ворожби, то є магія! І, до речі, то був екстракт жемчужного мухомора. Таким образом ми вияснили, що наш преступник – грибник. Так, Валера. Що, вирубати? Ну, звісно. Я б зразу ісключив Матумбу. Йому, якщо понадобиться, він і рукою в землю загони. Нафіга йому яд? То з хімії знає хіба що ботокс. Ніц у цій дурній голові нема. Ну, а я в німому повністю впевнений. Ну, якби щось не так, вона б мені так прямо і сказала. Або б показала. Ну все, нема у нас підозрюваних. Можна попробувати інший спосіб. Ловити грибника на живця. Стоп, щось я ніц не розумію. Як то так? Злапати грибника на живця? Іменно. Попросіть розпечатати вам сценарій. Алло, а ну роздрукуйте мені сценарій. Угу. Хто роздрукує вам сценарій, тот і отравитель. Наверно. Все, в укритті. Все, сьогодні я наконец-то попробую своє любиме блюдо. Котлета з кров'ю. Де той хмир? Офіціант! Вибачте, в мене вкрали телефон. Я можу з вашого набрати? Що? Вимкни телефон, ми в засаді! Братан, так діла не буде, ми звідси ніфіга не бачимо. Я, коротше, піду до офіціанта і попрошу, щоб він нас ближче пересадив, окей? Точно, давай. Гарсон! Чицькав собі! Братан, бачиш ту прикольну тілочку? Передай, що я чекаю її через 10 хвилин в тубзику. Яку? Не поняв. Ти що гониш? Ти що багато прикольних тілок? Давай камбанчикам! Братан, я піду за нею, прослідкую. Може, той хмир там її чекає. Хорошо. Тільки стій! На глаза я не попадайся. Ти чо, неадекваш? Я ж, блін, ніндзя! Опа! Попалась? Так ось хто мої сценарії труїв. Да я тебе не просто звільню. Да ти згниєш на першому національному. Іван Петрович, що з вами? Та тихо-тихо, ну не факт, що то вона. Да я тобі, ти мухомори, сама знаєш, куди запхаю. Да в тебе там тих мухоморів буде, як після дощу. Ясно? Та ну, відпустіть Свєто! Це я вас труїв. Опа. Танюха, Танюха, стоять! Де ти лазиш? Короче, Тайсон заставив мене слідити за тобою, чекати на твого хахаля. Ну я та знаю, що він, блін, не прийде, що ні? Ти казав, що добре замів сліди. Та я офігітельно замів сліди. Ну може він щось нового знайшов в твоєму телефоні. І, кстати, про Париж він знає. Цезарь! Ти і Танька, якого хрена? Ви що, слідкуєте за мною? Боря, це ти охренів, вибач на слові, скільки можна? Я просто хотів познайомитися з твоїм хахалем. В туалеті? Так. Да. Ти нормальний? Да. Боря,
Короче, Боря, я тобі хочу розказати про свою дівчинку. О, ти хотів мене бачити? Я тут, грьобаний збочений. Класна в тебе тілка, Цезарь. Іди в жопу, Боря. Ладно, про твою тілку потім поговоримо. Я хочу взнати, хто її хахаль, і надрати йому задницю. Боря, я вже тобі 100 разів повторювала, в мене нікого немає. Не вірю, у мене чуйка на такі діла, так що не надо ля-ля, Танюха. Ну, і що в тебе було з тією жінкою? А той во хлоп, то є простий, різноробочий. Щось я влюбив у помічницю продюсера. Та й таке во. Нормальний повод травити чоловіка мухоморами галюциногенами, ага. Ну, він думав, що продюсер спить з його дівкою. І що? Це повод травити чоловіка? Не маєш ти серця, чоловіче. Вирубай. Я просто не міг дивитися, як цей тіп, який бігає за кожною юбкою, і не тільки юбкою в павільйоні, ще й тебе спокусить. Я хотів, щоб він здурів і більше тут не появлявся. Дурненький, ти що, думав, що я справді буду спати з тою твариною? Полегше. Ви вибачте. Вибач, Свята. Я зря тобі не повірив. Це все дурниці. Звичайно ж, дурниці. Я вже давно сплю з Матумбою. Хто мене звав? Танюха, ти мене кликав! Танюха! То я вам дякую. То може викликати поліцею? Та ні. Як то кажуть, не будемо виносити сміття з хати. Якось самі розберемось. Ну, а як там на рахунок гонорара? Звісно. Іване Петровичу, якщо вже ся стала така п'янка, то, може, ми могли б поговорити про інакшу оплату? Могли б ви мене запхати у наступний сезон? Та нема питань. Тільки вам треба зі мною переспати. Ну, самі розумієте, репутація. Не дивіться так на мене, я ж не екстрасенс. І я не по цих ділах. Ну нічого, сука, я тебе в Парижі дістану. Давай. Gracias, muchachos. Добре, що твій братівник детектив, да? Що ти либися? А в наступному завданні наші екстрасенси повинні з'ясувати, у якій із бочок знаходиться ось цей бідолага. Але щоб вони не відчули його за запахом, ми наповнимо бочки лайном. Ні, ну з фантазією продюсера все нормально. Блін. Походу, твій брательник хоче на відеосвязь вийти. Почуваю себе, наче в школі. Здорова! Здорова. Що там? Як там твоя кровна міська, політик? Ні. Та все зашибісь. Я Танюху ще не знайшов, але хахалю її вже наваляв. Хахалю, поди не настукав твому. Ну все, Дон Кіхот, давай, маши там по мельницям. Пока. Давай. Do-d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 o